У Таджикистані стартували президентські вибори. Свої кандидатури виставили шестеро політиків. Утім, на нове обличчя навряд чи варто розраховувати. Головним претендентом залишається чинний лідер Мамалі Рахмон, який керує країною вже 21 рік. Він не проводив публічної виборчої кампанії, проте відкривав нові школи та лікарні в останні місяці перед виборами. Крім того, жоден кандидат гостро критикувати главу держави не наважився.